Отримали ушкодження. На Прикарпатті в аваріях травмувалися троє людей, серед яких неповнолітній пасажир. Правоохоронці встановлюють обставини подій. Дорожньо-транспортна пригода, у якій постраждала дитина, трапилась у селі Кудлетівка на Калощині. Водійка не впоралася з керуванням та допустила зіткнення з бетонною конструкцією моста. Відомо, що керманичка автомобіля «Мерседес-Бенц» 1963 року народження, жителька району, рухаючись по автодорозі Т-0910 з сполученням Калош-Бурштин, не поралася із керуванням та допустила зіткнення із бетонною конструкцією моста. Внаслідок ДТП водійка та її пасажир 2014 року народження отримали тілесні ушкодження, їх доставлено до медичного закладу. Наступна аварія трапилась цього ж дня близько 13:30 на вулиці Дністровська, що в Івано-Франківську. 38-річна водійка «Шевроле» місцева мешканка здійснила наїзд на жінку-пішохода. Остання рухалась у зустрічному напрямку з правого боку відносно руху автомобіля. В результаті ДТП до лікарні доставлено потерпілу. Йдеться про Франківку 1965 року народження. Водійку перевірено на стан алкогольного сп'яніння. Відповідно до висновку, вона твереза. В обох випадках слідчі розпочали кримінальні провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатацію транспорту особами, які керують транспортними засобами. Правоохоронці закликають водіїв та пішоходів не порушувати ПДР, бути обережними на дорогах та відмовитися від ризикованих маневрувань. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал 402.